Я пропоную прочитати разом незвичайні жіночі журнали, які зберігаються в Луганському обласному краєзнавчому музеї. Ці журнали читали наші бабусі. Вони випуску 1916-17 років. Що цікавило жінок майже 100 років тому? Да те ж саме, що і нас з вами. Догляд за будинком, куховарство, мода, догляд за зовнішністю. Жінки у всі часи мріяли про своє гніздечко, в якому буде затишно, де буде панувати злагода. І кохання. Кохання. Те саме. На все життя. Мені хочеться любити, Маріанна. Я би полюбила безумно одного. Навсегда, вічно. Йому би віддала все до єдиної мислі, всю свою нежність. І я так безумно одна. Хотіла би полюбити його одного. Все, о чем-то грустят туберозы, и звучит безнадежностью Григовский вальс. Хочется плакать, и капельки слезы льются из глаз. Если бы знать, от чего я грущу, и чего вдруг с надеждой улыбкой я чего-то хочу, и чего-то ищу за чужой улыбкой. Лишь вчера показалось, что в синих глазах я нашла вдруг желанный ответ. Но сегодня опять я одна, и в слезах я шепчу «нет» і «нет». Періодичність виходу жіночих журналів початку минулого століття два рази на місяць. Можна було купляти їх у крамницях, можна було передплачувати. За передплатою, звичайно, було дешевше. Також до журналів були обов'язкові додатки – викрійки, малюнки для вишивок, посібники шиття, дитяча бібліотека. Жіночі журнали були першими порадниками щодо ведення домашнього господарства, можна було дізнатися майже про все і досконало. У домашній аптеці не лише поради щодо лікування різних хвороб, а й цілющі властивості речовин. Прикрасою оселі є квіти, журнал поможе за ними доглянути. Хочете вирощувати взимку огірки? Нема питань. Навіть можна навчитися у домашніх умовах виробляти клеюнку та лінолеум. Цікаво читати про те, як жінкам доводили всі переваги електрики. І що електрифікація – то не розкіш, а необхідність часу. Повторюю, що ми з вами читаємо видання за 16-17 роки минулого сторіччя. Часи були важкі та суворі, і через військові дії жінкам у тилу доводилося виконувати ту роботу, що раніше вважалася суто чоловічою. Хроника за две недели. На время войны женщины могли быть допущены к исполнению должностей нотариуса, за исключением должности старшего нотариуса. Рабочие мужские руки стали в Лондоне редкостью. Вследствие этого в Англии появились женщины-сапожники, женщины-портные и женщины-булочники. Среди раненых на румынском фронте, которые были привезены в Саратов, был рядовой Михаил Иванов. Оказалось, что это девушка, доброволица с Томской губернии. В армії дівчинка з 1915 року ранена в бідро і голінь. Якщо в наші дні жіночою самостійністю та феміністичними поглядами особливо нікого не вразиш, то в журналах початку 20-го століття можна побачити такі помірні кроки до жіночої емансипації. Ось, наприклад, читаємо. У Харківському ветеринарному інституті відбувся перший випуск жінок-ветеринарів. Випускниць лише дві. У журналах також даються поради для тих жінок, які хочуть спробувати себе у власній справі. Ось, наприклад, велика стаття про кроликів. Пані Горожанська із захватом розповідає про кролівництво. Чи можна отримати з цього прибуток, як зробити цю справу безвідходною, бо продавати можна не лише хутро, а ще м'ясо, робити консерви та ковбасу. Так, колись була така ковбаса з кроликів. Сама авторка, пані Горожанська, була доволі прогресивною жінкою для свого часу. Так, на власній садибі вона влаштувала перші жіночі промислові курси з кролівництва. А куди поїхати відпочивати? У журналі для господарок за квітень 16-го року невеличкий огляд курортів. В ті часи серед так званого середнього класу популярними місцями відпочинку були Крим та Кавказ. Щодо Криму, до якого ми теж звикли, то бачимо, що й тоді любили Ялту, Гурзу, Фалуш, Туалубку та Сімаїс. Але автор огляду пише, що місцеві мешканці просять скажені гроші за кімнату та харчування. І влітку в Криму життя обійдеться дорожче, ніж у столиці, незважаючи на огидні санітарні умови.
Що ж, пройшли роки, а ми можемо сказати те ж саме. А тепер трохи містики. Відомо, що жінки люблять вухами, а вухи люблять діаманти. Але знаєте, що є такі каміння, які приносять своїм володарям лише лихо та нещастя? Про один з таких каменів і розповідається в журналі за 16-й рік. Рідкісної краси голубий діамант придбав американський мільярдер Едвард Маклін. Мова йдеться про так званий діамант Хоупа. Справа у тому, що цей діамант приносив своїм володарям лише недолю чи загибель. Може, справа була у тому, що цей діамант колись було викрадено? Це трапилося всередині 17-го сторіччя в Індії. Один французький мандрівник побачив цей діамант на одному з ідолів у храмі та викрав його. У 1669 році він привіз цей діамант у Францію. І почалося. У журналі розповідається про ті лиха, що приніс діамант своїм володарям. Першим купив цей камінь Людовік XIV та подарував своїй коханці. За кілька днів фаворитка впала у немілість. Потім почали вмирати близькі королю люди – син, брат, онук та онукова дружина. Володаркою цього діаманта була й Марія Антуанета, її доля нам відома. Цей камінь отримав назву від імені англійського лорда Генрі Філіпа Хоупа. Із його родини каміння перейшло до рук француза Колота, який збожеволів та покінчив життя самогубством. Діамант належав також турецькому султану Абдул-Хаміду II. Абдул застрелив свою дружину, на якій якраз на той момент був голубий діамант. Самого ж Абдул-Хаміда скинули зі трону. Стаття про проклятий камінь закінчується так. Тепер роковий камінь украшає грудь красавиці жени Едварда Маклина. Может быть, їй не придется испытать на себе мрачних чар голубого бриллианта. Стаття була написана у 1916 році, звичайно, люди того часу не могли знати, що то буде далі. А ми можемо сказати про це, бо після придбання коштовності доля перестала посміхатися родині Маклін. Зовсім молодим помер брат Евелін Маклін. Загинув в автокатастрофі 9-річний син. Едвард Маклін почав пити і подружжя розлучилося. Від передозування наркотиків померла юна донька Едварда та Евелін Маклін. Сама Евелін померла за рік після смерті доньки. Тож в черговий раз голубий діамант підтвердив свою репутацію лихого камня. До речі, в наші дні діамант Хоупа зберігається в Національному музеї у Вашингтоні. Продовжимо ще трохи містичну тему. У журналі «Жінка та господарка» існував окультний відділ. І жінкам допомагали дізнатися про майбутнє, про склад характеру. Відповіді давали на сторінках журналу. Звичайно, бажаючих було забагато. Діночки, вас ждет беспокойная, но яркая жизнь. К сожалению, ваша юная душа уже затронута жизнью. Будьте осторожны и постарайтесь избавиться от того, что темнит и грязнит вашу душу. Маленькой балерине. Вас ждет много тяжких разочарований, моя маленькая балерина. Относитесь хорошо к людям, но будьте осторожны и не доверяйте большинству, если не хотите разочарований. В вашем характере я вижу много отрицательного, хотя от природы вы неплохой человек и обладаете многими хорошими задатками. Війна війною, але жінкам хочеться зустрічати кожний сезон, маючи в гардеробі щось новеньке. Бо так ми, жінки, побудовані. Жажда украшать себя и наряжаться принадлежит к числу глубочайших природных инстинктов женщины. Иначе, как понять, что самая смешная толстуха с необыкновенной важностью и удовлетворением щеголяет своим новым платьем, ожерельем или ботинками? Что многие бабушки и даже прабабушки никак не могут отказаться от ярких цветов и блестящих драгоценных камней? Что женщина, получившая новое кольцо с сапфиром или серьги с жемчугами, в этот момент забывает обо всем на свете? Украшение своей собственной особы – вот источник непрекращающегося интереса и вечных забот женщины. Так, незважаючи на складну годину, жінкам все одно необхідно знати, що цієї весни 17-го у Парижі
У моді така кольорова гама, як біж, синій та бузковий. Що костюми треба обробляти габою на тон темніше основної тканини. Що у моді трикотаж, джерсі, саржа, габардин. І погодьтеся, у ті часи жінки одягалися елегантно та красиво. Женщинам необходимо отбросить какой-то ложный стыд, какую-то боязнь скомпрометировать себя, появляясь повсюду в одном и том же платье. Не нужно унывать, если за сезон женщина сможет сделать только одно платье. Можно его разнообразить воротничками, вставками, можно перебрать старый гардероб и найти забытую юбку, блузку. Конечно, ходить в одном и том же – это большое лишение для женщины, но унывать не следует. И самые трудные минуты не падайте духом, побольше мужества и энергии. Помните, не все же на свете будет ночь, а вось и солнышко проглянет. Ось знайшла незвичні, можна сказати, новини у світі музики. Таке собі ноу-хау початку минулого сторіччя. Изобретена новая система Эврика, благодаря которой можно достаточно быстро научиться играть на пианино и рояле без знаний и помощи учителя. Главное преимущество системы Эврика заключается в том, что после прочтения теории, на что уходит 10-15 минут, ученик сейчас же приступает к правильной игре пьес обеими руками, так что может в течение нескольких дней хорошо играть пьесы. Особливо я навчалася музиці у музичній школі 7 років, потім ще 5 в інституті. І не можу назвати себе музикантом. Мені зовсім не розуміло, як так можна сісти за 15 хвилин і заграти. Не знаю, не знаю. Також у ті воєнні часи актуальним стало вегетаріанство. На базарі не було м'яса, а якщо було, то його можна було придбати за шалені гроші. Тож саме життя поставило питання про беззабійне харчування. У журналі для господарок автор наводить приклади відомих вегетаріанців – Сократа, Піфагора, Плутарха, Руссо, Толстого. Наводить слова римського поета Овідія, що це зазвичай злочинний, чиєю смертю підтримувати життя. Залишивши етичний бік питання, автор пише, що ситуація в Україні сама привела до того, що родинам треба переходити на беззабійне харчування, тому що кількість худоби зменшилася і вбивати стало нікого. Навіть наводилося меню. Отже, чим годували жінки своїх чоловіків? Дивимося. На обід пропонувався пиріг із капустою та цибулею, суп із шампіньйонів, омлет із овочами та сирники по-польськи. А на вечерю втомлений після денної праці чоловік міг поласувати салатом із помідорів, картоплею у сметані, рисовим пудінгом із журавлиною підливкою. Цікава та нетипова тема розглядається у журналі для жінок. На сторінках журналу розгорнулася дискусія, чи має жінка право на зраду. Ще для того часу погодитися було доволі сміливо. Отже, чому зраджують так звані порядні жінки? І ви знаєте, у цій доволі феміністичній статті зрадниці фактично виправдані. Мы не признаем больше любовного крепостничества. Когда женщина говорит открыто «я вас не люблю», мужчина должен стушеваться и уйти. Как в самом деле ставить вину женщине, разочаровавшейся в муже и полюбившей другого? Можно ли представить себе больше варварства, чем карание подобной женщины? Доволі часто чоловіки виправдовують свою розпусту словами нібито про те, що вони на цій землі для продовження роду таке саме. Ось тому вони і зраджують. Гідна відповідь є у жіночому журналі. Цитую. «Ви не берете во внимание задачи женщины в природе. Она ищет при выборе мужчины более совершенные типы. Это ее задача по голосу природы, требующей усовершенствования породы». И я к вам це, чоловіки. Вывод из обсуждений таков. Измена женщины не есть проступок, не есть преступление, а просто искание более совершенного типа для продолжения рода. И мне кажется, это верная оценка женского инстинкта. И як же ж без порад с косметологией? Бо проблеми у жінок були теж самі. І фахівці початку минулого сторіччя допомагали нашим бабусям виглядати неперевершено. І разом боролися із недоліками шкіри.
Читачки жіночих журналів могли замовити собі по пошті косметику із столиці. Все, що завгодно. Креми, лосьйони, засоби, що знищують веснянки, прищі, зморшки. Різноманітні белила, рум'яна, пудра, помади, тіні. Все, чого бажається. Цікава схожість жіночої поведінки. У наші дні жінки, спілкуючись на форумах в інтернеті, вигадують собі якісь незвичайні ніки. Ну, наприклад, киця, запальничка, флешка, crazy girl, trinity. 100 років тому жінки теж намагалися бути загадковими і ховались під вигаданими іменами. Ішли до редакції журналу листи від сумуючої зореньки, зіроньки, сереньких оченяток, персика, червоного капелюшка. Звичайно, не хочеться оприлюднювати своє ім'я, особливо, коли питаєш фахівців журналу щодо своїх серцевих справ. Міноді. По-моєму, його мовчання означає тільки одну, а іменно, він вважає, що цей роман прочтен їм до останньої страниці. Анні. Не отчаивайтесь. Конечно, перевоспитание взрослого мужчины – дело нелегкое, но вы на правильном пути. Только кротостью и мягкостью вы добьетесь своего. Если же с вашей стороны будет проявляться такая же несдержанность, то будет много хуже. Жизнь обратится в настоящий ад. Із появою кінематографа у жінок минулого сторіччя з'явилася мрія – стати зіркою екрану. Після виходу статті «Жінка у кінематографі» редакція журналу «Жінка та господарка» отримала шалену кількість листів. Жінки пропонували свої сценарії. Деякі амбіціозні дівчата пропонували себе у якості зірок за, цитую, «пристойне винагородження». Були багато листів, у яких дівчата просто хотіли приїхати в столицю, щоб працювати статисткою. А там хто зна, хто зна. Очевидно, що автор статті був так замордований бажаючими стати зірками-жінками, що іноді відповідав їм не в дуже коректній формі. Цвітку глуши. Только для того, чтобы испробовать свои способности, вам придется ехать в Москву или Петроград. Право, игра не стоит свеч. Сидите-ка лучше у себя в глуши и занимайтесь каким-либо более полезным занятием. Закінчити цей невеличкий огляд старовинних журналів мені б хотілося статтею, що чомусь запам'яталася мені своїм оптимізмом. Ми з вами живемо у нелегкі часи, а тоді, у 16-17 роках минулого сторіччя, було ще гірше. Холодно та голодно. У світі йшла жорстока братовбивча війна, проливалася кров і здавалося, де воно те щастя? Але жінки розуміли, коли-небудь всі ці жахи закінчаться. Когда кончится война, а ведь кончится же она когда-нибудь, когда рассосется дым пожаров и удушливых газов, когда на могилах убитых вырастут цветы, а на полях, орошенных кровью, подымется богатый урожай, тогда мы и увидим это новое счастье. Мир содрогается в ужаснейших судорогах. Почти все человечество корчится в муках невыносимой боли. Эти судороги, эта невыносимая боль, все эти муки для чего-то нужны, чему-то служат. И в этих страданиях рождается новая жизнь, более разумная, более справедливая, нежели настоящая. Не верить в это нельзя. И в минуты тягостных испытаний, когда жизнь перестает казаться огромной радостью, а наоборот начинает представляться невыносимым страданием, в душе рождается тоска и сомнение, мы должны повторять себе. Верую в счастье и радость. Верую в победу добра над злом. Верую в светлое будущее и всеобщее счастье. Верую в жизнь. Верую, верую, верую.